Як завжди у будні, у цей час у прямому ефірі тема дня «Вітаю». Вони не майорять яскравими вивісками і не приваблюють рекламами чи акціями. Втім, багато хто знає, де вони і чимало водіїв користуються їхніми послугами. Лише за кілька останніх місяців в Івано-Франківську було виявлено десятки нелегальних АЗС. Розлогіше про цю проблему у місті ми сьогодні говоритимемо в ефірі. Та спочатку традиційно ваші увазі сюжет. Керівник муніципальної варти Богдан Кухарук розповів, що у місті зараз функціонує 25 нелегальних заправок, більшість поблизу житлових будинків. Кілька місяців тому створили робочу групу, яка повинна боротися із нелегальним бізнесом. До складу ввійшли правоохоронці та депутати. Проте незаконні заправки досі працюють. Ми би просили прийняти звернення до правоохоронних структур України, так, рівня міністерського, для того, щоб вплинули і допомогли вирішити цю проблему. Це звернення підтримали 37 депутатів. Боротьба із таким нелегальним бізнесом триває кілька років. Протокол складається або фіскальною службою, або органами МВС. Там є перелік у кодексі визначений, і постанову виносить суд. Значить, суд може винести постанову про застосування штрафу, там до 17 тисяч, 85, і з конфіскацією такого знаряддя праці і самих паливно-мастильних матеріалів. Незаконні заправки на приватній території. Демонтувати їх можна за рішенням суду. Міський голова Руслан Марцінків каже, що будуть звертатися до Міністерства юстиції. Може, якусь комісію прийшлють київську. Ну, це просто смішно виглядає, коли у нас в Франківську в зоні житлових будинків. Всі норми порушуються. Я розумію, що вони не зареєстровані. Ну і від собі, людина взагалі торгує, не платить жодних податків, просто як приватна особа торгує в великих обсягах бензину. Ця заправка – одна із 25, про які говорив на сесії керівник муніципальної варти Богдан Кухарук. Тут зустріли водія, який заправляє свій автомобіль. Мені тут вигідно, близько. Чи знаєте, що ця заправка може бути встановлена незаконно? Ні, я не знаю, мене це не цікавить. Вас це так не хвилює? Ну як законно? Я не знаю, тут всі заправляють, не тільки я, купа машин. Після розмови з водієм на цій заправці до нас підійшли невідомі. Хто тобі заплатив? Виключиться, будь ласка. Ні, ну, аби не впав на магазин, то може й упасти. Лідія Середюк, Андрій Шустакевич, Ігор Струк, ЮА Карпати. Моїм співрозмовником сьогодні буде керівник муніципальної варти Богдан Кухарук. Пане Богдане, вітаю вас. Добрий вечір. Хочу зазначити, що два тижні поспіль до нас на ефір ми запрошували когось з представників Департаменту захисту економіки Національної нацполіції та представників Державної фіскальної служби. Втім, ані правоохоронці, ані податківці так і не погодилися спілкуватися на тему нелегальних АЗС в ефірі Суспільного мовника. Вони нам ось прислали таке письмову відмову і зазначили, я цитую, на жаль, у зв'язку із службовими причинами ми не можемо взяти участь у зазначеному ефірі. Тож, пане Богдане, будемо з вами сьогодні спілкуватися удвох. Отож, 25 нелегальних заправок, так? 26. 26. Яка їх доля зараз? Тобто, їх виявлено, оприлюднено, вже відповідні органи про них знають. Що зараз відбувається з ними? Вони працюють? Крім, ну, одну заправку, та як нам відомо, яка на території зеленого господарства була, та яка перша попала, приїхали працівники податкової, склали якийсь протокол на них, і властиво після того наші працівники туди навідуються і слідкують за тою територією. Сама заправка зникла, але лишився номер телефону, за яким вона десь продовжує працювати. От, тут дзвониться туди не вдалося, тому подальша доля поки що невідома. З податкової нам прийшло в лист відповідь, що протокол складено і все. Тобто ні номера протоколу, ні копії протоколу, нічого нам не надали для того, щоб ми були впевнені, що відбувається якась дія стосовно тої заправки. Просто вона зникла, переїхала кудись. Як мало би бути по процедурі? Ви знаходите нелегальне місце торгівлі, що потім, що далі? Тобто, чи це просто
Всі про це знають, але підприємець працює і надалі. Ну, по процедурі їх не має бути, тих заправок. Тобто має бути якийсь протокол складений, рішенням судді, вони мають бути припинена їхня діяльність. Хто цим повинен займатися? Ну, складається протокол податковою 164 частина 1. От, арештовується майно в плані засоби здійснення порушення, тобто це і цистерна, і колонка, і властиво саме пальне. Арештовується, віддається на експертизу. Далі справа направляється в суд, і суд вже виносить рішення по цій заправці. Є хоча б якесь одне судове рішення? Ну, є рішення, скажімо, за 17-й рік, як ми піднімали, що є факт закриття податкової одної заправки. Це те, що ми зараз так продослідили, що все-таки є механізм, якийсь механізм працює, але зараз ми бачимо дивну поведінку зі сторони правоохоронних органів стосовно такого виду господарської діяльності. Тобто ми ще, якимось чином ще можна зрозуміти, так, коли заправка знаходиться на території якогось автотранспортного підприємства, де обслуговуються маршрутки, так, і підприємство має дозвіл на зберігання пального, має можливість там дозаправляти свої маршрутки, окей, там десь таксісти час від часу можуть підзаправитись. Це ще можна зрозуміти, це ще можна якось толерувати, тому що територія хоча б приблизно обладнана під автотранспортне підприємство, на території є відповідальний за пожежну безпеку, персонал повинен пройти відповідне навчання, що робити, якщо щось стається. От, але якщо цей заправочний пункт знаходиться між 9-поверховими будинками, ну, як на мене, це допускати не можна і толерувати тим більше не можна. В місті є такі випадки. А в місті є такі випадки. Зрозуміло. Нагадую, до нашої розмови можуть долучитися всі охочі. Для цього телефонуйте за номером прямого ефіру 067-550-2050. Також слідкуйте за нами у мережі Facebook, ми там працюємо для вас наживо. Скажіть, будь ласка, якими є ознаки нелегального АЗС? Тобто документація, яка повинна бути і якої, відповідно, немає у цих 26 порушників? Ну, в першу чергу, діяльність, по будь-яка робота з готівкою передбачає касовий апарат. Тобто, якщо ви приїжджаєте на заправку, вам не дають чек, це вже перший сигнал, що це є заправка незаконна. По-друге, повинні бути дотримані різного роду пожежні заходи безпеки. Тобто повинен бути щит, так, на заправці, повинен бути там ящик з піском, ну і так далі, і так далі. Крім того, заправка повинна мати відповідні розриви з населеними будинками. Тобто вона не може бути в житловій зоні стояти так, як як стоять в нас в Франківську. Так? Тобто, в принципі, підприємець, який працює, який здійснює цю роботу, повинен подати декларацію про свою діяльність. І в цій декларації підписуються і екологи, і пожежна, відповідно, служба ДСНС. От, які мають свої норми, тобто персонал повинен пройти навчання, ще раз кажу. А так для жителя, так, для людини, яка заїжджає, я до кінця не знаю, чи мають право цистерни стояти під 9-поверховим будинком. Це вже візуально просто такі явні порушення. Так, пального. Тобто це вони просто стоять і все під будинком цистерн. Тобто вийшов чоловік на балконі, покурив, кинув бичок, якщо двірник не поприбирав зранку сміття, воно загорілося, і є причина пожежі дуже очевидна. Ви кажете, що пальне повинно вилучатися в таких випадках, так. А чи є вже якісь певні результати, можливо, експертиз, якої якості пальне на ось таких заправках? Ну, власне, експертиза буде тоді, коли пальне вилучать. Тобто випадки вилучення ще в нас місці в 17-му році. Оце є випадок, той випадок єдиний. Тобто вилучили там орієнтовно, якщо я не помиляюсь, там 960 тонн пального. Тобто чим реально заправляють автівки на таких АЗС, що не знає ніхто. Ну, є випадок з підприємцем, з яким ми спілкувалися востаннє,
Він каже, що він закуповує пальне на оптових складах чи ОККО, чи ВОК, ну, тобто якихось сертифікованих заправок. Угу. Тобто тут, в принципі, ну, пальне мало бути якісне, але ну, ні сертифікатів, нічого такого ми ну, не можемо бачити. Угу. А ми маємо також реакцію міського голови та його заступника на цю проблему. Прошу вашій увазі коментарі. Якщо піднімається таке питання нелегальних цих нелегальних там заправок, не сприймати це особисто і зразу бігти відкривати на них кримінальні справи. То зрозуміло, що не по цій статті відкривається, але зразу відкривається кримінальна справа. Тобто це означає, що ті органи, які це починають робити, вони ж і кришують такий бізнес. Отак треба сприймати. Ми били в набат, ми кричали, просили, благали, виносили питання на сесію, запрошували всіх силовиків. Листи пішли всім силовикам, всім керівникам силових структур і фіскальних органів. Частина чомусь не прийшла, ну не змогли або ще щось. Пане Богдане, ми чули про якісь кримінальні провадження зі слів міського голови. Про що йшла мова? Проти кого вони відкриваються? Насправді ми не можемо казати так, що кримінальне провадження відкривається тоді, коли ми починаємо працювати з нелегальними заправками там, чи з наливайками. Це стосується вашої муніципальної варти, так? Так, це стосується нашої діяльності, наших колег. Це стосується, ну, в першу чергу, є, ну, це не секрет, ми про це всім кажемо, що відкрите кримінальне провадження по порушенню, там, по невеличких порушеннях в тендерних закупівлях, та якби є, тому що, ну, звичайно, що ми, як тільки почали грати в тендерні ігри, скажімо так, у нас, ну, я не виключаю цього, могли бути якісь там помилки, хтось десь не виклав якийсь там сертифікат, ну, десь щось вчасно не поклали на платформу Прозоро, і ми це могли опустити. Ну, це є, я вважаю, що це нормально для тих людей, які це роблять вперше. От, хоча, ну, так як ми потім переглядали все, дивилися, то в нас, ну, немає грубих порушень, які там можуть тягнути на кримінальне провадження. Ну, але є такі, як ми для себе відзначаємо, співпадіння, які є дуже для нас дивними. Тобто, як тільки ми починаємо активізовуватися в плані нелегального бізнесу того чи іншого, так, до нас приходять там слідчі вилучати документи по тендерних закупівлях, причому тут же ж. Тобто, ну, дивне співпадіння. Не в перший раз вже це таке. Ну, ми сприймаємо це, ну, справа порушена, давайте будемо, як кажуть, розбиратись. Давайте рішення суду на вилучення документів, просто вони помилилися з адресою трохи, і нам ми не надали їм документів. Але прийдуть з тими, ми, звичайно, що готові сідати, говорити, розглядати. Ну, за нами немає гріхів, ми не... Ну, тобто це справи по діяльності комунального підприємства, муніципальна варта? Це є справи по закупівлі форменого одягу, я так скажу. 26 нелегальних автозаправок, в яких районах в місті вони зосереджені? З яким принципом? Ну, є якісь накопичувальні, чи вони буквально по всьому місту вони розсипані? По периметру, я б так сказав. Угу. Тобто вони, звичайно, що не в центрі міста, але по об'їзній вони собі сміливо стають. Ну, є в нас таке невеличке ще дослідження, що ті заправки, які справді отримують пальне від сертифікованих поставщиків, так? Вони розташовуються недалеко, як такі невеличкі сателіти ліцензованих заправок типу ОККО, ВОГ або тому подібних. Тому що цистерна, яка везе пальне, ну, має GPS-трекер, і, наскільки нам відомо, то він не має права ні з'їхати з дороги, ні з'їхати зі свого маршруту, і не має права ну, десь від'їжджати від того заданого свого трафіку. Відповідно, він їде від своєї заправки, там, де він злив,
І решту до те пальне, яке там є до замовлене, він зливає на цих незаконних заправках по маршруту слідування на парковку свою. Mm-hmm. От це нам, у нас навіть є зафіксовано на фото-відеоматеріали, як біля парковки, де стоять ці бензовози, знаходиться заправка. От, і бензовоз, їдучи на парковку, по дорозі зливає пальне. Зрозуміло. 5, а то й 7 гривень різниці на вартість пального на офіційних АЗС і на нелегальних. Принаймні в цьому, в своїх коментарях, у дописах, в соцмережах говорять самі водії. Прошу увазі, вашій увазі їхню думку. Отак зранку вийшли в місто і виявили 9 заправок, а ще вчора ввечері їх не було. Копперфільд гастролює. Ще вчора і останні 5 років вони були законні, а вже сьогодні – ні. Давно заправляю пальне на тих заправках, там бензин на 7 гривень дешевший. І авто нормально себе почуває після того бензину. Панове, хто заправляється на тих АЗС, і собі, і нам усім гірше робить. По-перше, їх ніхто не контролює. І що ви за пальне заправляєте, ніхто не знає. Сьогодні економія 7 гривень за літр, а завтра капремонт за 300 умовних одиниць. Скільки не доливають в бак, хтось володіє цією інформацією. Найімовірніше, там не так вигідно, як виглядає. По-друге, ті АЗС не платять жодних податків, крадучи наші дороги. По-третє, оскільки ці заправки працюють вже досить довго, логічно, що під чиїмось прикриттям. Сфера непроста. Тобто замість доріг і податків ми отримуємо ями і хабарництво. Пане Богдане, бачите, думки різні. А скажіть, будь ласка, водії, які користуються послугами нелегальних АЗС, заправляють там авто, вони порушують закон? Ні. Ну, водії заправляються там, де їм продають пальне. Тобто, навіть на таких сертифікованих заправках ми не завжди погодьтесь, беремо чек і не завжди вимагаємо чек. Угу. Так? Тобто, водій зовнішньо може не завжди відрізнити там правильну заправку від неправильної. Якщо взяти чесно. Але я як водій, я свідомо ставлюся там до свого транспорту, до свого транспортного засобу. Так, і коли я не знаю, яке пальне продається на тій заправці, чи воно зі самовара з надвірної, чи звідки, то я не готовий це заливати собі. При тому, що вміст сірки в тому пальному може бути перевищений в сотні разів. От, і відповідно, коли внаслідок хімічних сполук, так, в моторах попадає волога, так, вихлопні труби, в колектори попадає волога, і ці оксиди сірки утворюються в сірчану кислоту, які роз'їдають цей мотор. І це не в один день стається, це можна їздити рік, але потім під час ремонту ви дивуєтеся, що у вас все так весело. Ви казали, що минулого року теж були виявлені АЗС, проти одної вже є рішення судове. А скільки минулого року було виявлено? Те, що я знаю, ми це питання взяли досліджувати цього року, так? Тому що зрозуміло, що чи зростає їх кількість з роками? Я не можу моніторити такі рейд. Тобто, для того, щоб знати, зросло з роками, треба знати. Ви вперше перевіряли такий рейд? Так, треба знати, скільки їх було минулого року, позаминулого року. Я не готовий це сказати, але цього року ми просто взяли, проїхались, не шукаючи. Я впевнений, що їх є там як мінімум вдвічі більше, тому що ми не шукали особливо. Ми просто взяли ті, які лежать на поверхні. Так? Як закривали минулого року? Є в нас інформація з засобів масової інформації, яку подала податкова. Чи їх закрили 10, чи закрили одну? Написано, що одна закрита. Одна в Франківській області, одна у Львівській області. От це та інформація, якою ми володіємо. Ми також поспілкувалися із представниками Нафтогазової асоціації України у телефонній розмові. Зараз прошу її вашій увазі. Наша асоціація відстоює є принципи роботи – це добросовісна конкуренція та прозорості діяльності ринку. Тому що, на нашу думку, що розвиток держави, розвиток ринку, дозволяє тільки в рамках прозорості.
але, на жаль, вона досить пасивна в цьому питанні. Навіть наші сусіди поляки, в них де контроль, і в них немає як такої активної проблеми, в них набагато простіше це вирішується, набагато простіше, набагато ефективніші компетентні органи реагують на випадки появи нелегальних об'єктів, тому що в першу чергу вони розуміють, що це може зашкодити здоров'ю їхніх громадян. От, власне, якщо говорити про АЗС, які знаходяться у житлових масивах, та, хто повинен перевіряти от, безпечність їхньої діяльності? Це ДСНС повинно теж виходити в рейди, в перевірки? Чи немає скарг від людей, які проживають поблизу такого явища? Ну, є скарги від людей. На них має реагувати ДСНС. Стосовно діяльності ДСНС, я не можу там компетентно заявляти, в яких випадках вони виїжджають але на перевірки. Вони повинні... Але, ну, по ідеї, те, що стосується пожежної безпеки, це в першу чергу їхня прерогатива. Єдине, як ми спілкувалися з їхнім керівництвом, то в них зараз діє мораторій на перевірки, і вони не можуть просто так приїхати і перевіряти якийсь там суб'єкт підприємницької діяльності на правила. Це, ну, з міністерства йде. Ця інформація, і так воно є. От. Але будь-який підприємець здійснює свою роботу декларативним методом, і він подає цю декларацію, в якій ставлять свої відзначки ДСНС, екологічна служба, і, ну, і там, з управління праці. Тобто всі мають там відзначитися. Угу. І відповідно, якщо тої декларації немає, а її не може бути, якщо є недостатні розриви між житловою зоною, то значить діяльність незаконна. В усіх 26 заправках, яких ви були, відсутні всі ці документи, тобто всі ці дозволи, які ви щойно назвали? Ну, ми не можемо перевірити всі дозволи, нас на це ніхто не вповноважує. А як взагалі, як оці підприємці реагують на вас? Тобто вони закриваються чи відверто демонструють, що вони будуть далі працювати? Ну, не пускають вас на територію? Є такі, що не пускали нас на територію. Так прям, що ваш прям закрилися і перестали працювати, то, звичайно, ми не такі жахливі і страшні, щоб нас аж так боялися. От, ми стараємося приїхати на заправку. Якщо цистерна стоїть в гаражі, і в гаражі відбувається заправка транспорту, ну, зрозуміло, що ми відзняли для своєї фіксації, для нас, для статистики, матеріал, так, там, чи на реєстратори, чи на телефон, собі записали, зробили подання в правоохоронні органи, і вже далі чекаємо на реакцію, тому що, ну, на цьому наша компетенція так припиняється. Ми не можемо прийти і попросити документи на перевірку. От. Але, ну, є очевидні речі, які, ну, скажімо, не дозволяють в гаражних кооперативах також здійснювати діяльність по заправці машин. Ви не запрошували в рейди самих правоохоронців і податківців? Ну, ми не те, що запрошували, ми ініціювали створення робочої групи на чолі з заступником мера. Робоча група навіть зібралась двічі. І все. І, ну, був один виїзд на заправку, і, ну, всі правоохоронці пояснили, що це не в межах їхньої компетенції. Тобто вони приїхали на незаконну АЗС і сказали, а в чиї тоді пояснили, кого кликати? Ну, представник податкової всю дорогу нам пояснював, що це він без наказу, без розпорядження, без нічого, він не може тут нічого зробити. Дзвінок на 102 допоміг нам закликати патрульну, яка приїхала і викликала слідчу оперативну з міськвідділу. От, працівники міськвідділу приїхали, ну, і зробили вигляд, що вони щось пишуть, і, власне, щоб всі матеріали пішли на списання. От, і отак. Так і велася робота. Тобто, ніби ми мокрий пеньок пробували розпалити сірниками. Перспектива цієї робочої групи є ще якась? Я не бачу.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Богдане, що прийшли до нас на ефір. Ось такі наші реалії. Дякую, що були з нами. Залишайтеся з Карпатами. На все добре, хай вам щастить.